Привіт, друзі! Я вас вітаю, і це мій будинок, який сяє, ніби будинок якогось короля, чи знаю якогось, можливо, там якесь тіло НЛО. І дуже багато версій я чую від того, боже, що там таке воно, особливо питають бабушки. І досить заможні... А, ні, тут інше питання вже, то мене сюди питають, а скільки ж ти платиш за світ? Ну, в мене є одне... відповідь, кажу, знаєте, ви знаєте англійську? Він каже, да, там, а потім вона припустимо, я кажу, як буде англійською мовою біля пташки? Ну, відповідь шукайте самі, а зараз ми з вами будемо дивитися, що ж там робиться всередині. Та-да, а вдома в мене справжній ботанічний сад, і це лише в моїй кімнаті. Як бачите, тут в мене все в світлі. Ніяких наркотиків, наркоманів і так далі. Ось це все моє цікаве хобі, тере професія, тере все на світі. Тут бачите, у нас не фітолампи, які бувають там в будинках сусідніх яскраво рожевого такого наркоколору, чесно кажучи. І, до речі, там ось кажу, що, боже, це тільки фітолампи, вона допомагає для всього. Нічого подібного, дівчата, хлопці, це звичайні LED-лампочки 6500, які допомагають фотосинтезувати моїм домашнім улюбленцям не тільки... рослинам, але й павукам, черепахам та ігуанам. Ось такі ось цікаві місцеві. А там, бачите, хвостиком махає моя Бася собака. Ось там теж. Ну ось, бачите, ось побула мене вдома. Один з моїх кімнат. Ось тут в мене знаходяться екзоти з усього світу. Австралія, Африка, Азія, там. Ой, та географія така дуже цікава наука, до речі. Тому любіть те, що ви робите, робіть те, що ви любите, і вам теж буде щастя. Па-па!